Перший раз в полон потрапили в 15-му році. Поїхали демонтувати нашу лінію з пункт пропуску Саньківка. Тримали добу, на допити водили, а потім вже ж відпустили. Другий раз в полон потрапили село Ільмівка. Це вже з початком повномасштабної війни 27 лютого. Після обстрілу там були порвані лінії електропередач. Староста попросила нас приїхати відремонтувати. І на в'їзді в село Ільмівка стояв блокпост русський, і нас затримали як диверсійну групу. Бити не били, на розстріл виводили, роздягали, і нас було 8 чоловік. В телефонах знайшли символіку українською, роздягли, поставили до кущів, перезарядили зброю, ми з хлопцями попрощалися, і вони потім сказали: «Одягайтесь». Тримали мабуть, годин до 12-ї ночі тримали, потім приїхав їхній ОМОН, погрузили в автозак і відвезли в Білорусію, в село Глубоцьке, я так зрозумів, бо там колись наша лінія йшла через білоруську територію, і ми там ходили огляд, робили лінії. Так, в село Глубоцьке. Там добу, протримали добу, потім відвезли до кордону і відправили вже пішки, пішли ми на свою територію. З Олександром в окупацію далі продовжували працювати, їздили на виклики. Боїмось, ну їдемо, там люди теж, люди, живуть ще люди, і світло їм треба. Треба ремонтувати. Трішки адреналіну ж та є, бо ніхто не знає, чи щось, чи прилетить, чи не прилетить. Це наша робота. Повинні її виконувати.